У Трампа знову вдалися до критики українського президента. Та чому китайсько-бразильська ініціатива може бути інформаційною кампанією Росії? Про все це говоримо найближчої інформаційної години. Мене звати Альбіна Підгірняк. Актуальна інформація та важлива аналітика в ефірі 24 каналу. Ну і далі поговоримо, власне, про те, що зараз є інформація про те, що дійсно може бути, що китайсько-бразильська ініціатива може стати саме інформаційною кампанією Росії. Про це, власне, повідомляють американські аналітики і зазначають про це в своєму звіті американські аналітики з Інституту вивчення війни. Говориться про те, що дійсно це така досить дивна ініціатива, і найголовніше, що до цієї ініціативи нині долучилася і Швейцарія. От напередодні Швейцарія, вона просто вразила не лише Україну, але й наших західних союзників, зокрема, і країна підписала так звану мирну угоду, запропоновану Китаєм та Бразилією. І, власне, про це повідомив речник Федерального департаменту закордонних справ Швейцарії Ніколя Бідо. Дійсно, тут така досить цікава ініціатива з боку Швейцарії. Ми ще обов'язково про це поговоримо, а просто зараз я пропоную також поговорити про відповідь українського президента, яку він надав. До речі, щодо Швейцарії, тут хочеться сказати, що вже є відповідь нашого МЗС щодо швейцарської ось цієї ось, не те, щоб це ініціатива, це, знаєте, така більше як активність Швейцарії, і невідомо, чому саме така активність відбулася саме зараз, коли Україна готує другий саміт за українською формулою миру. Я нагадаю, що Швейцарія була тією країною, яка допомогла Україні організувати перший саміт за українською формулою миру. І це надзвичайно важливо, тому що ми розраховували на Швейцарію. Це наші партнери, це наші потужні союзники, скажімо так. І Швейцарія завжди заявляла про свій нейтралітет, проте все ж таки тримала позицію, військовий нейтралітет мається на увазі, проте завжди тримала позицію підтримки України, підтримки територіальної цілісності нашої країни. Ну і, звісно, що ніколи не підтримувала саме російську агресію. Тут цікавий цей момент, що Швейцарія, зрештою, таки вдалася, не знаю, в чому причина і на які аргументи піддалася ця країна, чому, власне, підтримала цю китайсько-бразильську ініціативу. Про це поговоримо просто зараз. Олексій Боріченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, долучається до нашого ефіру. Я вас вітаю, пане Олексію. Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів. Чудово виглядаєте. Я дуже дякую вам, дякую за компліменти, за те, що ви долучилися. От давайте зі Швейцарії і почнемо. Так звану китайсько-бразильську мирну ініціативу підтримала Швейцарія. І це, направду, здивувало, зокрема, і представників українського МЗСу. Вже є відповідь. В чому інтерес, на вашу думку, для Швейцарії долучитися до цієї ініціативи? Не просто долучитися, а, власне, підтримати цю ініціативу, якщо Інститут вивчення війни говорить про те, що це може бути частиною російської інформаційної кампанії? Ну, давайте з останнього. Так, я думаю, що дійсно ця ініціатива так званих друзів миру від Китаю та Бразилії, це дійсно корні ростуть саме з Російської Федерації. Чому там нема Росії, абсолютно очевидно. Ну, це було б тоді взагалі якась абсурдна ситуація, якби країна-агресор і країна, який найбільше дестабілізатор в світі, да, яка порушила абсолютно все, ще не законно знаходячись в Радбезі, сформувало б групу «Друзі миру». Ну, це вже перетворилось би просто на театр абсурду. От. Але, направду, чи будуть використовувати російська пропаганда, причому як внутрішня, так і зовнішня, цю китайсько-бразильську, і не тільки уже китайсько-бразильську ініціативу, вже говорять, що там буде доєднано близько 15 країн, як, скажімо так, ну, не
не те, щоб альтернативу формули миру, тому що вона не може стати альтернативою ні формули миру, ні саміта миру, а, скажімо, якась така повістка показово мирна, да? Більше того, ну, скажімо, мир є в назві, хоча, направду, цього миру там немає в суті. І от, як на мене, якщо повертатись до Швейцарії, з якої ми почали, тут, скоріш за все, Швейцарія заглотнула цю от мирську ініціативу, як країна, яка завжди декларувала нейтральний статус, мабуть, вони вважали за потрібне також підтримати будь-які ініціативи, в тому числі ініціативу Китаю та Бразилії. Це, звичайно, така досить вийшла неординарна історія, тому що коли Китай анонсував створення цієї групи «Друзі миру», вони зазначали, що там не буде країн Західного блоку. І як трактувати, припустимо, да, участь на рівні спостерігачів Франції та Швейцарії, і ще й потім офіційна коментар швейцарської сторони, що не підтримують цю ініціативу, да, дійсно викликає величезну кількість запитань. Більше того, наскільки ми розуміємо, ще й Туреччина також висловила все ж таки підтримку цієї ініціативи, і вона буде одна з країн, яка доєднається до цих друзів миру. І Туреччина тоді взагалі може сидіти на всіх стільцях одночасно, і БРІКС, і співпраця з Китаєм, і члени НАТО, і кандидати до Європейського Союзу. Ну, одним словом, дивіться, якщо підводити рисочку по Швейцарії, то, як на мене, це все ж таки не в піку Україні і не в піку формулі миру виступила з такою заявою досить резонансно Швейцарія. Скоріш за все, це певна помилка. Я не знаю, чи визнають це швейцарська сторона, чи не визнають. Я думаю, що на рівні риторики вони скажуть приблизно наступне, що ми за будь-які мирні ініціативи, ми проводили перший саміт миру в себе на території, в себе в країні, допомагали Україні його проводити, і тепер для балансу ми хочемо підтримати ще й ініціативу китайсько-бразильську, яка об'єднує, ну, намагається об'єднати, скажімо, бачення такого глобального миру країн глобального півдня, щоб зберегти свій такий нейтральний статус та підтвердити нейтральний майданчик. От, скоріш за все, яка логіка була, відповідно, таких заяв. Що таке взагалі оця от ініціатива «Друзі миру»? Тут знову ж таки потрібно пояснювати і роз'яснювати, що, направду, це так зване бачення завершення війни від Китаю та Бразилії, це тільки декларації, це не план. Називати його планом абсолютно некоректно. Єдиний план, який зараз є по врегулюванню справедливому та сталому російсько-української війни згідно міжнародного законодавства та статуту Організації Об'єднаних Націй, це мирний план Володимира Зеленського, який, в принципі, лежить на глобальному геополітичному столі, тому що його навіть G7, відповідно, прийняли як єдиний базовий документ, а оголошувався він, я взагалі нагадаю, на G20. До речі, цікаво, що на G20 наступне буде проходити в листопаді місяці, і це буде вже тисяча днів війни. І от зараз наш МЗС працює над тим, щоб також активно пропрацювати цей майданчик дипломатично для додаткової консолідації, в тому числі країн глобального півдня. Я не знаю, і ми з вами не знаємо, чи буде G20 до другого саміту миру, чи після другого саміту миру, але я думаю, цей майданчик точно потрібно використовувати. Але повертаючись до друзів миру, це більше не про Україну, це більше не про врегулювання російсько-української війни. Це просто декларації. Не більше, не менше, і якась така певний фундамент, а навіщо створювати таку міжнародну ініціативу. Як на мене, це китайсько-бразильська ініціатива, яка дійсно буде використовуватись Російською Федерацією, і інструменти пропаганди
як протистояння глобальному заходу, країн глобального так званого півдня. Перш за все, звичайно, мова йде про Сполучені Штати Америки. Тобто, направду, російсько-українська війна, як на мене, використовується Китаєм в даному конкретному випадку тільки як привід додаткової геополітичного позиціонування та консолідації навколо себе країн Африки, Середньої Азії, Латинської Америки в протистоянні з так званим колективним заходом. Тобто вони просто-напросто зараз цією ініціативою поглиблюють розкол між глобальним заходом та глобальним півднем і відповідно протистоянням Сполучених Штатів та Китаю. Тобто цей вир, ця воронка неконтрольованості, скажімо так, подій навіть середньострокової перспективі, вона, направду, зараз дуже набирає великих оборотів і буде набирати оборотів, як мінімум, ще найближчий місяць до виборів Сполучених Штатах. От ви знаєте, дійсно, складається таке відчуття оцього розколу, коли, до прикладу, якщо Росія пристане на цю китайсько-бразильську мирну ініціативу, а Україна зараз намагається організувати саміт, другий саміт за українською формулою миру, і якщо частина країн, ну зараз там це було 15 країн, підтримують цей консенсус китайсько-бразильський, і більша частина світу, звісно, що приїде на саміт за українською формулою миру, знову ж таки, це буде якийсь певний розкол, де ні про які домовленості говорити, напевно, що ну не варто. Да, і потрібно тут додатково відзначити, все ж таки згадати ще раз про Швейцарію і нагадати, що вона не доєдналася країна до оцих так званої ініціативи китайсько-бразильської «Друзі миру». Вона просто висловилася за її підтримку. І тут ці речі потрібно дуже розділяти. Більше того, можливо, скажу зараз резонансну річ, але, як на мене, формула миру Володимира Зеленського, формула миру України і відповідні саміти миру і друзі миру, ці дві реальності, вони будуть існувати паралельно. До чого це призведе, як на мене, так чи інакше, що цілий ряд країн, які підтримував Україну, підписував комуніке в її бачення відповідно сталого та справедливого миру, буде в тому числі доєднуватись до цієї ініціативи китайсько-бразильської. І більше того, я думаю, що тут не буде протиріч, тому що, ще раз підкреслюю, в китайсько-бразильської ініціативи немає, як на мене, бажання врегулювати насправді російсько-український конфлікт, російсько-українську війну. Вони просто її використовують як привід для збільшення свого політичного впливу. От і все. Так, на жаль, дійсно. І от з цієї ситуації, яка нині складається у світі, таке відчуття, що на Росії зараз потирають руки і чекають саме виборів у Сполучених Штатах, те, про що ви говорили. Як ви розцінюєте найближчим часом? Чи може посилитися тиск з боку РФ на полі бою, можливо, в інформаційному полі? Ну, це ж абсолютно очевидно, правильно? Якщо реалізуються такі ініціативи, як так звані ці «Друзі миру» від Китаю, ну, то і Російська Федерація не буде стояти в стороні. В неї зараз додалися карти в руки, причому карти досить таких козирних мастей, і, звичайно, вони будуть це використовувати в медійному просторі. Тому що на полі бою це питання, скажімо, досить локальне. Зараз все ж таки найбільш гаряче місце – це Донбас. Але давайте будемо відверті, в глобальному сенсі це цього не помічають. Подивіться на засоби масової інформації Європи, тим паче Сполучених Штатів Америки. Дуже рідко можна зараз там, в принципі, почути подробиці, там, наприклад, обстрілів Сумської лікарні, да, чи там те, що
що нас постійно обстрілюють кабами та відповідно шахедами. Цього майже немає. Направду, наша делегація, наш президент за цей тиждень Зеленського в Штатах намагалися цю тему України максимально підняти в топ. І дійсно в певний період, особливо навколо цієї історії з Пенсильванією, з Трампом, дійсно Україна знову опинилася в топі медійних позицій. Але потрібно бути реалістами і розуміти, що поступово ця історія буде вщухати, а Російська Федерація буде робити все можливе і неможливе, щоб, по-перше, ескалувати, по-друге, вбити оцей клин розколу між суб'єктами антипутінської коаліції, перш за все, між Європою та Сполученими Штатами. І буде вона цим надзвичайно активно займатися до безпосередніх виборів Сполучених Штатах. Чому? Тому що тоді сторони просто під час виборчих перегонів ці аргументи можуть використовувати на свій бік і ще більше поглиблювати кризу в самих Сполучених Штатах, що автоматично буде відтіняти всім іншим. І нам, і Україні, і Європі, і ще багато кому відповідно в світі. А от уже після виборів і після визначення легального і легітимного нового президента, тут так чи інакше настане якийсь такий деескалаційний період, але знову ж таки прогнозувати, чим він завершиться, дуже важко, оскільки ми з вами не знаємо, хто виграє ці вибори, чи Трамп, чи Камала Харріс. Те, про що ми з вами зараз говоримо, от, зокрема, майже не одразу, десь через день після того, як завершилася зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа, я нагадаю нашим глядачам, що це та зустріч, яка була під дуже величезним питанням через активну критику Дональда Трампа нашого президента, син Дональда Трампа критикував нашого президента, зокрема. І от після цієї зустрічі, коли ніби здавалося вже які-не-які хиткі стосунки з республіканцями, з командою Трампа, налагоджені в української сторони, Джей Ді Венс виходить з критикою українського президента знову після зустрічі, як я вже сказала, з Дональдом Трампом, нашого очільника. Що, власне, сказав Джей Ді Венс? Він сказав, що Зеленський мав би подякувати американцям за підтримку. От на вашу думку, чи свідчить це про розбіжності в позиціях української сторони і трампівської команди? Ну, звичайно, давайте почнемо з останнього. Україна завжди дякує американцям за підтримку. Безумовно. Тому що серед американців підтримують Україну і республіканці, і демократи, і це двопалатна, і збереглася двопартійна підтримка. Да, ми їм завжди вдячні, і завжди це каже наш президент, і будь-які наші офіційні дипломати. Тобто це така чиста маніпуляція від Венса і намагання видати бажане за дійсне, що ніби Україна невдячна. Ні, ми маємо казати, що Венс маніпулює. Україна, звичайно, вдячна. Але є інша сторона питання, що нам би хотілося, звичайно, більш рішучих дій від наших ключових партнерів, перш за все Сполучених Штатів Америки. І ми приводимо цілий ряд логічних аргументів серед тих, в тому числі, які привіз наш президент до Вашингтону під час зустрічі з президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. І пояснюємо дуже прості речі. Дивіться, якщо ми зараз з позиції сили не зайдемо, скажімо так, в зимовий період, не підсилимо таким силовим бустом українську формулу миру, ну тоді ви витратите ще більше політичних зусиль, ще більше коштів, аніж можете витратити зараз для досягнення сильних позицій. Ну це ще дуже так лаконічно, дуже коротко висловити вам невідповідну мотивацію для Сполучених Штатів, перш за все. І ми дійсно в очікуванні того, ми дочекаємося Рамштайну і побачимо, чи до кінця була прийнята і зрозуміла відповідна ця позиція. Що не тільки були політичні заяви Джо Байдена про те, щоб Україна мала сталий та справедливий мир на статуті, на підставі статуту Організації Об'єднаних Націй, але і політичні дозволи бити вглиб території РФ ми також отримали вчасно, в тому числі іншу допомогу. Відносно
стосовно Трампа, це виключно технологічна історія, друзі мої. Зрозумійте одну річ. Звичайно, що українська сторона була дуже мотивована тримати баланс під час цього візиту до Сполучених Штатів. Звичайно, наш основний зараз, по суті, грантер – це чинний президент Сполучених Штатів, тому що в нього найбільше для цього є можливості, і це абсолютно очевидно. Але не даремно ми провели перемовини з конгресменами з двох партій, сенаторами з двох партій, зустрічалися з кандидатами демократів Камали Харріс, і дійсно для того, щоб це от реалізувався комплексний ін'янь, да, такий баланс, потрібно було і в тому числі зустріч з Трампом для того, щоб тему допомоги Україні не могли використовувати під час виборчих перегонів, а відповідно і не могли нам нашкодити. Я дуже радію, направду, з того, що нам це вдалося, але і Трамп, зрозумійте це, він хоче максимум витягнути з того, що він погодився зустрічатися з нашим президентом. Ви подивіться, як він себе вів. Наш президент вилетів спеціально до нього в Нью-Йорк з Вашингтону, не з Білого Дому, і, по суті, зустріч саме з Трампом була фінальною. Хоча планувалася фінальна зустріч недільного турне Володимира Зеленського саме в овальному кабінеті Білого Дому, як така найбільш фундаментальна. Да? А Трамп перекрутив, і, по суті, він може політично тепер артикулювати своїм виборцям, що найвпливовіша зустріч була саме з ним. І подивіться, як він себе вів, як людина, яка вже є президентом Сполучених Штатів, і, по суті, він говорив не про бачення України, про справедливий мир, чи про формулу перемоги, яку Зеленський представив Трампу, а про своє бачення, те, що він говорив і раніше, що він готовий закінчити війну, що він готовий рішуче зі всіма договоритись. Тобто, по великому рахунку, він залишився плюс-мінус на своїх позиціях. Єдине, що досить провів комплементарну зустріч з нашим президентом. Тобто, до чого я веду? Дивіться, електорально він отримав для себе, в тому числі, галочку про зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. Направду, цього хотіла частина електорату, тому це і було в інтересах Трампа в тому числі. Але йому вигідно тримати опозиційну риторику до Білого Дому. Тому після того виходить Венц і говорить те, що він говорить, що також має принести плюси відповідно в електоральну кампанію Трампа. Тому, друзі, не дивуйтеся, ми своїх цілей досягли, ми зберегли підтримку в Сполучених Штатах двох партій і двох палат Конгресу, а те, що буде відбуватись далі і відбувається в наших очах, це все одно, так чи інакше, передвиборчі перегони, причому надзвичайно жорсткі, надзвичайно технологічні, надзвичайно гострі. Ми маємо бути до цього готові і не істерити. Ми ще поговоримо обов'язково ось про цю зустріч Трампа з Володимиром Зеленським, про взагалі до чого можуть призвести там президентство того чи іншого кандидата, але мені цікаво, ви помічаєте, що тільки необхідно десь розхитати стосунки з Україною, одразу виникає в інформаційному просторі ось ця ось тема в інформаційному просторі певної країни, що нібито Україна невдячна і що українцям потрібно виявляти більше вдячності певному народу за допомогу, зазвичай це стосунки з нашими партнерами. На вашу думку, от яким чином нам варто правильно зреагувати для того, щоб раз і назавжди поставити крапку в питанні вдячності українців, щоб це питання більше ніколи не ставало моментом для маніпуляцій? Не вийде. Я от одразу скажу, можливо, це не та відповідь від мене, яку хотіли б почути наші глядачі, але давайте будемо реалісти. Це зробити не вийде. Тому що навіть серед наших партнерів, проаналізуйте вибори конкретних країн, навіть до Європарламенту, там багато зайшли ті самі ультраправі, які з інформацією правоохоронних органів того самого Європейського Союзу і конкретних країн Європейського Союзу фінансували або підтримувалися тою самою Російською Федерацією. Чому? Не тому, що вони там за велику дружбу з Росією, а тому, що вони за ізоляціоністську політику. Таку саму політику тримає
в своїй більшості і трампісти, направлено на ізоляціонізм. Тобто це протилежне з глобалізмом. І завжди ізоляціоністи, як в Європі, так і в Сполучених Штатах, а це знову ж таки, нагадаю, це наші найбільші партнери, які нам допомогли в цій боротьбі проти агресії Російської Федерації, вони завжди будуть закидати в публічний політичний простір, що ми допомагаємо Україні занадто багато, а могли допомагати нашим громадянам, могли більше стабілізувати нашу національну валюту, могли вкласти в створення додаткових робочих місць, соціальні програми і так далі, тому подібне. І завжди, повірте, завжди це буде отримувати свій відклик в людей, тим паче, що всім очевидно, що зараз питання безпеки – це є питанням номер один. І це зараз чергово артикулюється як в Сполучених Штатах, так і в Європі, що потрібно мати власні збройні сили, що потрібно вкладати в них гроші, що потрібно розвивати відповідні, забути мілітаристську цю архітектуру розвивати, а це потребує надзвичайно велику кількість коштів, а вони витрачають на підтримку України. Одним словом, просто-напросто потрібно проактивно і проефективно діяти в медійному просторі не тільки України, але і, звичайно, і наших партнерів, і нейтральних країн. Тобто потрібно мати глобальну медійну повістку. Для цього потрібно працювати через наші діаспори, налагоджувати горизонтальні взаємозв'язки. Друзі, в нас з 91-го року було, якщо я не помиляюсь, 4 чи 5 хвиль міграції. Ми можемо використовувати цей величезний ресурс, і зараз українці в світі, це одна із країн, коли громадян України багато поза межами країни. В нас приблизно з 91-го року від 13 до 15 мільйонів людей. Ну, по різним даним, тому що офіційних даних, направду, просто не існує. Іноді наші українці, як от дивіться, в Канаді, вони вже в парламенті, вони вже в кабінеті міністрів, да, виконавчих органах своїх держав. І саме цей ресурс ми чомусь не використовуємо. Ну, плюс, звичайно, глобальні, так мовити, медійні ресурси, які мають працювати. І тоді нам буде набагато легше працювати з урядами інших держав для того, щоб вони продовжували підтримку України. Тому що їм буде набагато легше це пояснити своєму електорату. А допоки ми цього не будемо робити якісно і належним чином, допоки, скажімо так, і в тому числі Російська Федерація буде завжди цю підтримку розхитувати через абсолютно різні інструменти. Ну, от те, про що ви говорите, що дійсно багато зараз величезна українська діаспора, зокрема і в Сполучених Штатах, і, можливо, саме завдяки цьому, за попередніми зараз підрахунками, Харріс випереджає Трампа в 6 штатах і в 2 ключових позиціях кандидатів є хиткими. Чи можна сказати, що результат виборів вже вирішено і що може зробити, власне, Трамп в такій ситуації? Чи може він якось змінити цю ситуацію на свою користь, на вашу думку? Тут головне, що потрібно розуміти, не потрібно ставити ставки зарані. І це нам дуже яскраво показала ця виборча кампанія, коли вже прилетіло 2 чорних лебеді. Да? Причому в табір республіканців і в табір демократів. Коли не знявся з однієї сторони чинний президент Джо Байден, а з іншої сторони, коли відбувся перший замах на Трампа. І, до речі, вони продовжують відбуватися, але то вже не якісь не чорні, чорні лебеді, а якісь чорні качки. Тому що вони якогось такого значного впливу на електоральну ситуацію вже не мають. Але, друзі, я б не ставив, поки що не робив ставку на одного із кандидатів, тому що вони йдуть на здраві ноздрю. І вибори в Сполучених Штатах значно відрізняються, припустимо, від виборів в Україні. І можна виграти по голосам, але програти по виборщикам. І, відповідно, програти президентські перемовини. І навіть, якщо згадати минулого разу, як Трамп приходив до влади, йому також уже перемогу, в принципі, мало хто давав. Але протестний електорат, на те він і протестний електорат, що він більш згуртований, що він більш налаштований на підтримку, відповідно, свого кандидата. Тобто, його набагато легше довести до виборчої дільниці, ну або
як от в Сполучених Штатах на розповсюджене голосування за поштою. І оцей більш проактивний електорат, він може зіграти в останній момент злий жарт з тим кандидатом, який вже, ну, типа, намагається посідати на лаврах. Да? Тому, як нам, як фізичним особам, як громадянам, не потрібно робити ставки зарані, а як державі продовжувати робити рівно те, що ми зараз намагаємось робити. Продовжувати працювати перш за все з американцями. Тому що серед американців є і демократи, і республіканці, і відповідно вони будуть впливати як на ці два табори, так і на відповідно двох кандидатів. І тільки в такому розкладі Україна може почуватися, ну, більш-менш спокійно перед таким певним періодом політичного затишшя та перезавантаження, оскільки все одно знадобиться певний час для того, щоб кабінет нового президента, ким би він не став, перезавантажився. А цей період нам потрібно якось відбивати атаки ворога і отримувати відповідну фінансову, політичну та військову підтримку. Ну, насправді ж, робимо все, що можемо, як то кажуть. Зокрема, мені здається, що зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом про це дуже яскраво свідчить. Проте, те, що ми з вами вже говорили, Трамп сказав, що він дуже швидко може досягти мирної угоди між Україною та Росією, але зараз говоримо про те, все ж таки... Він так думає, принаймні. Да? Він так думає, або ж ця риторика вигідна його виборцям, то вже інша справа, але... Зараз ми говоримо про те, все ж таки, аби не просто запросити Росію за стіл перемовин. Ні, це не та ситуація. Ми хочемо змусити Росію відповісти за скоєне, а світ, власне, вберегти від подібних диктатур на майбутнє. От на вашу думку, наскільки Трамп або Гарріс готові до рішучих кроків, зокрема, завершити війну на умовах України, ну і, звісно, що стати тим президентом чи президенткою, яка не дасть поширювати в світі ось цю ось терористичну загрозу подібних диктаторів? У вас сьогодні надзвичайно сильні питання, за що я вам окремо дякую, тому що на них немає однозначної відповіді. Це, мабуть, найкраще питання як для журналістів, так і відповідно для представників експертного середовища. Ви знаєте, я не ставив би зараз на ставку на жодного з кандидатів, ні на Трампа, ні на Камалу Харріс, причому ні на демократів, ні на республіканців. Як на мене, поки навіть попри відповідну риторику навіть на полях Генасамблеї і Радбезу, ще немає в цілому в Сполучених Штатах розуміння майбутньої архітектури світової безпеки, а якою вона має бути. Тобто, до чого я веду? Всі констатують, що ця, яка зараз є на Ялтинсько-Поздамського миру, вона фактично знищена, вона не працює і, по суті, Генасамблея, говорільня, а Радбез заблокований країною, яка там незаконно знаходиться, має на увазі Російською Федерацією, але відповіді немає ні в демократів, ні в республіканців. І тому, як на мене, важко нам зараз дійсно зробити висновок об'єктивний, хто наблизить ближче нас до справедливого та сталого миру. Чи демократи, як зі слів чинного президента Джо Байдена на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй під час його промови, яку вже назвали історичною. Чи, наприклад, в риториці Трампа, який є несистемний кандидатом і готовий до нестандартних дій. Тому що стандартні дії, ну, направду, себе вже вичерпали і показали свою неефективність. Але от що я скажу наостанок, оскільки я розумію, що ефір наш уже завершиться, що справедливий мир і сталий для України, він настане, як на мене, рівно тоді, коли світ знайде оцю нову формулу архітектури світової безпеки. І дійсно, хтось підтвердить свій статус світового лідера, а інші підтримують, відповідно, запропоновану архітектуру. І щоб одні правила були для всіх, і вони виконувались. От тільки тоді, на превеликий жаль, ми зможемо повноцінно завершити цю війну і розуміти, що Російська Федерація не нападе ще раз.
Пане Олексію, ви абсолютно праві. Дійсно, завершуємо з вами розмову. Я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру, за ту ґрунтовну аналітику, яку ви провели в нашому ефірі. Олексій Бір'яченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був гостем цієї інформаційної години. Ну і поговоримо далі про відповідь Володимира Зеленського на листа, якого надіслав до нього спікер американського конгресу Майк Джонсон. Володимир Зеленський сказав, я зацитую, я президент України, я можу обговорювати наших послів тільки зі спікером своєї країни. Це в Конституції. Я не можу говорити про це зі спікером Джонсоном, з усією повагою, сказав український очільник. Я нагадаю, що 25 вересня під час візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів спікер Конгресу Майк Джонсон закликав українського президента, надіслав навіть листа українській стороні, закликав звільнити посолку України в США Оксану Маркарову у зв'язку з тим, що республіканська партія нібито втратила довіру до здатності Маркарової справедливо і ефективно виконувати дипломатичну роботу у США. І ось що написав Джонсон у своєму листі. Шановний президенте Зеленський, я вимагаю, щоб ви негайно звільнили посла України в Сполучених Штатах Америки Оксану Маркарову. Посол Маркарова організувала захід, в рамках якого ви відвідали американський виробничий об'єкт у ключовому штаті, який очолював провідний соратник Камали Гарріс. Не було жодного республіканця, тому що навмисно туди не запросили жодного республіканця. Ця поїздка була очевидно партійним заходом, покликаним допомогти демократам, і безумовно стала втручанням у виборчий процес. Тим часом кандидат в президенти США від республіканської партії Джей Ді Венс розкритикував українського президента. Це сталося після зустрічі нашого президента з кандидатом в президенти США Дональдом Трампом. Про це повідомляє видання The New York Times. Ну і, власне, Джей Ді Венс вкотре сказав, що нібито нашому президенту треба було би подякувати американському народу, висловити свою вдячність. І ось тут ця риторика не зрозуміла. Для чого лунала, тому що нібито знову відбувся якийсь такий розлом. Він приїхав, щоб проводити передвиборчу кампанію разом із керівництвом демократів цієї країни. Ми витратили на Україну 200 мільярдів доларів. Знаєте, чого б я хотів, щоб Зеленський приїхав до Сполучених Штатів Америки? Скажіть спасибі людям Пенсільванії та всім іншим. Ну і такі досить невтішні новини опублікувало західне медіа. Зокрема, зазначається, що видання The Sunday Times пише про те, що під час візиту Володимир Зеленський, під час свого візиту до Сполучених Штатів, Володимир Зеленський не отримав, ймовірно, що дозвіл бити вглиб території Росії західним озброєнням. І більше того, нібито на наш очільник побачив якісь тривожні дзвіночки щодо того, що підтримка Заходу може слабшати, пише видання The Sunday Times. Я нагадаю, що раніше була інформація про те, що New York Times опублікувало статтю, нібито від розвідки, про те, що дозвіл на глибокі удари вглиб території Росії, це може призвести до рішучих дій у відповідь з боку Росії, що бояться цього зараз наші західні партнери. Ну і що є якесь нібито певне розчарування з боку наших західних партнерів, і є питання щодо допомоги для України на наступний рік від Сполучених Штатів. Таке розчарування серед законодавців свідчить про те, що Україні буде важко зберегти американське фінансування, незалежно від того, хто переможе в Білому домі в листопаді. Байден почав свій термін при владі з фіаско в Афганістані, а тепер у Києві та інших західних столицях обговорюють, що він може закінчити його невдачею в Україні ще більшого масштабу. Як сказав один західний чиновник, якщо відмова від наших афганських союзників додала Путіну сил, то уявіть, який ефект може мати провал в Україні.
Ну, а от своїх партнерів на Близькому Сході Сполучені Штати підтримують безупинно, постійно і стабільно. Зокрема, Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, застеріг Ізраїль від будь-яких дій у відповідь, ба більше від будь-якого нападу на Ізраїль. Про це, власне, інформує видання Bloomberg, а повідомив про це секретар Пентагону Пет Райдер, прес-секретар, і ось що сказав. Я зацитую. Міністр Остін чітко дав зрозуміти, що якщо Іран, його партнери або довірені особи скористаються цим моментом, щоб націлитися на американський персонал або ж інтереси в регіоні, Сполучені Штати вживатимуть всіх необхідних заходів для захисту нашого народу. Ну і те, що знову ж таки говорять Сполучені Штати, що нібито вони здатні розгортати сили в короткий термін в цьому безпосередньо регіоні, і на постійній основі там присутні ВМС Сполучених Штатів, винищувачі та штурмовики. Звісно, що нині підтримка Сполучених Штатів беззаперечна на Близькому Сході. І дійсно, є певна небезпека розгортання повномасштабної війни на Близькому Сході. Проте Ізраїль дуже зараз чітко показав свою позицію, зокрема, ліквідацію напередодні лідера Хезболи. Я нагадаю, що підтвердили вже смерть Хасана Насрали. І навіть показали місце його ліквідації, знайшли тіло і персні на руках Насрали, власне, і стали підтвердженням того, що лідер Хезболи загинув. Давайте подивимося відео з місця ліквідації. Таке коротке відео є, звісно, що в мережах шириться більш повне, де ви можете побачити місце удару, там така вирва величезна і показані навіть ось ці ось персні з руки Насрали. Дійсно, Ізраїль зараз дає відповідь своїм ворогам і показує свою позицію на Близькому Сході за підтримки Сполучених Штатів, звісно, що. І знову ж таки Ллойд Остін наголосив втриматися Іран, втриматися Ліван від якихось дій, які можуть призвести до повномасштабної війни, до повномасштабного протистояння. Я дуже дякую вам за те, що цю інформаційну годину ви провели з 24-м каналом. О 19:20 в цій студії з'являться вже мої колеги. Будь ласка, лишайтеся із 24-м.